Добрый вечер. В эфире «Позиция», в студии Юрий Борщ. В Харьковском горсовете создана рабочая группа по изучению вопроса привлечения и использования благотворительных взносов в детских садах и школах Харькова. О школьной благотворительности мы поговорим сегодня с гостями в студии. Сергей Сыч у нас в гостях, председатель общественной организации «Всеукраинский родительский совет», и Елена Нарожная, общественная организация «Демократический альянс женщин». Здравствуйте. Добрый день. Вопрос на самом деле очень острый, поднимался не один год. Наверное, благодаря тем петициям, которые возможности создавать петиции для рассмотрения горсовета, когда общественность проявляет такую инициативу, стало возможно создание, собственно говоря, этой группы и привлечь внимание горсовета к этой проблеме. Потому что, насколько мы, журналисты, поднимали вопрос неоднократно в своих сюжетах и в этом году, и в прошлый год, то есть за все время независимости страны, когда стала проблема в финансировании школьных программ. Петиция с просьбой рассмотреть данный вопрос была подана 26 апреля. Она набрала, по-моему, более 5000 голосов. 5124. Насколько острая оказалась эта проблема, чем она была, собственно говоря, вызвана? Был бы какой-то там толчок, да, что вот вы решили создать такую петицию, разместить? Ну, я хочу дещо трошки повернутися в часі назад, тому що кампанія, яку ми проводимо, називається «Благодійність в освіті у законному руслі», і вона була розпочата ще 5 березня офіційно 2015 року, про що ми повідомили департаменти освіти, обласний та міський. Що стало поштовхом? Ну, справа в тому, що от коли відбулись у нас ці події, да, Революція Гідності, то батьки ж почали чекати, коли ж ці зміни, коли ж ця гідність, вона прийде нарешті в школи теж. Але, як виявилося, нічого не змінювалося, і тому от активні батьки вирішили, що потрібно це питання піднімати, зробити його актуальним, привертати увагу громадян, чиновників і нарешті його вирішувати. Тому що воно дійсно, як ви сказали, воно вже на часі і воно настільки занедбане, що вже його відкладати не можна. Батьки теж вже ну, просто не можуть далі фінансувати, тримати на своєму балансі навчальні заклади. І перше, що ми зробили, це, звичайно, вивчили законодавство, да? Як же воно має бути. Коли нам це вдалося, коли ми розібралися в цих моментах всіх, то ми зрозуміли, що наскільки те, що відбувається в школах та дитячих садочках, воно відрізняється від того, як воно має бути, як воно прописано в офіційних документах. Хоча чиновники, вони, звичайно, кажуть, що в нас все добре, в нас ніяких проблем нема, в нас все в рамках закону і так далі, і так далі. Але законності там, я хочу сказати, що ну, не прослідковується. І ну, чому виникла? Тому що це дійсно ця проблема, вона, як показав час, і ця петиція, яка була підписана, яка досить швидко набрала ці більше 5000 голосів, що це дійсно проблема, яка цікавить і хвилює городян, да, от наших мешканців міста Харкова, і її потрібно вирішувати. Сергій, вопрос к вам. Настільки я розумію, що в цілому ініціатори цієї петиції, вони не проти, ви не проти того, щоб допомагати якимось образом учебним заведенням, школам, дитячим садикам. Но хотите, чтобы это было все в законном русле. И, наверное, самая главная претензия к администрациям школ в том, что непрозрачное распределение этих ресурсов, которые собираются. Вот по некоторым данным собирается в школах города около 90 миллионов гривен ежегодно. Проконтролировать их расход невозможно. Насколько это реальная сумма и вообще вот какие суммы вы знаете? Ну, во-первых, действительно, петиция, поддержу Елену, она была создана как крик души, да, и как такой законный метод обозначить эту проблему и потребовать от городских властей ее решения как минимум. Да. Мы сделали первый шаг. Во-вторых, почему мы этим начали заниматься? Потому что мы все родители, все наши дети, да, проходят этот цикл. Детский садик, школа, потом институты. Я папа, который ходит на родительские собрания. Да? Лена тоже ходит на родительское собрание. Другие наши вот коллеги, которые занялись этим вопросом, мы обычные родители. Мы, каждый из нас, и каждый из нас, кто, наверное, видит, сталкивается с этой проблемой в школах. На каждом родительском собрании мы приходим в школу узнать, как дела у наших детей, да? Оценки, что можно изменить, улучшить в работе. То есть мы хотим, чтобы наши дети учились, развивались. Это школа, ну, школа жизни, да? А закладывается гражданами в школе. И встречаем от противников школы требования, а это именно так, вы должны сдать
что такую-то сумму на это, вы должны сдать такую-то сумму на это, вы должны сдать такую сумму на это. Рано или поздно это начинает надоедать. Особенно, когда суммы сдаются, это якобы добровольно, да? То есть, но когда добровольно, не ставится вопрос должны. То есть требования должны. Да? Добровольно это добровольно. Я могу вот на что-то. Вот эта цепочка, она идет от классного руководителя и... Смотрите, мы тоже, как большинство нормальных родителей, раньше давали деньги и не задавали вопросов, но, не видя обратного результата, начали интересоваться и задавать вопросы. Первый, конечно, естественно, вопрос задается классному руководителю, который ведет родительское собрание. Что же мы получаем в ответ, когда мы задаем вопрос, куда ушли наши деньги, да? Как они были потрачены, какой от них результат? Ответов нет. Ответов нет. Следующая цепочка – это директор школы. Существуют законодательные акты, которые предписывают обращение с этими благотворительными, опять же, подчеркиваю, наличными деньгами. Но почему-то в наших школах большинство из них этот вопрос вообще просто игнорируется. Начинаем задавать вопросы директору школы, мы понимаем, сразу видим, что точно так же ответов нет. И люди не имеют даже представления и желания на них отвечать. Более серьезные вопросы заканчиваются полным игнором. Тогда мы начали писать запросы. Слава Богу, нынешнее законодательство позволяет, да, это как бы достижение, позволяет писать прямые запросы, согласно закону доступа информации, на государственные структуры, да, это школы, районо и так далее и тому подобное. И ужас. Если мы понимаем, сколько наш класс, их соседние классы сдают денег, мы пишем запрос, а нам от городского отдела образования приходит ответ, что... Какая разница в этих суммах? Вот я назвал 90 миллионов, за какую сумму отчитались все-таки чиновники? Да, за тими звітами, які ми отримали на запити наші офіційні, то оприбутковано благодійної допомоги грантів і дарунків у 2015 році на 40 мільйонів, там трошки більше, ну, орієнтовно 40 мільйонів. Скільки зібрано тих коштів насправді, да, ми не знаємо, тому що, от я додам до того, що сказав Сергій, щодо готівки. Коли батьки здають ці кошти, вони ніяк не оформлюються. І оце велике порушення, тому що відповідно до постанови 1222 Кабінету міністрів, ці кошти мають потрапити на рахунок суми за дорученням. Це спеціальний реєстраційний рахунок, який для того і відкривається, щоб туди потрапляли власні надходження, в тому числі благодійні внески. В нас цими питаннями займаються збором цих внесків, займаються без будь-яких правових на то мотивів батьківські комітети. Батьківські комітети збирають, далі вони передають ті кошти у шкільні батьківські комітети, а і навіть уже на цьому етапі важко прослідкувати, тому що кошти здали без оформлення, так? Ну, наверное, какой-то журнал есть и роспись, ну, да, родителей? В кращому випадку, якщо ви будете запитувати цей журнал, то вам треба, щоб дізнатися, скільки по школі зібрано, це вам треба, щоб з кожного класу батьківський комітет надав. Розумієте? А це і час, і все, якби, ну, ця процедура взагалі вона не легалізована, вона не прописана і вона просто незаконна. От і все. От благотворительність, благотворительності рознь, да? Одно діло, коли ми збираємо, може бути, на якому-небудь, ну, цільове призначення, в школі щось необхідне, коли річ вже йде о предметах першої необхідності, окна, ремонти, ну, от ці всі речі. Одно діло, грубо говоря, спортивний інвентарь, друге діло, пластикові окна в школах, коли збираються. Все-таки пластикові окна повинні за це расходы нести городская власть, из городского бюджета выделяться на эти деньги, на эти потребности. О каких расходах вообще, если именно бюджета идет речь, вот сколько вот вы заплатили за прошлый год приблизительно, сколько каждый родитель платит в школах Харькова? Ну, мы робили невеличкі опитування в нашій групі у Facebook, то виявилося, що суми дуже відрізняються від 300 гривень там на рік у окремих дитячих садочках до 4 майже тисяч гривень у одному з ліцеїв Харкова. Тобто 4 тисячі гривень на рік – це… Ну, чим престижні заведення, учебне, тим вища сума. Але це не має впливати, розумієте, престижність закладу… Я утримую, звісно, соглашаюся. Не має це впливати на добровільність і на розмір внеску. Це взагалі порушення і Конституції, і Закону про освіту, і загальну середню освіту. Я ще додаю, якщо дозволите. Зараз у нас є предварительні дані, що в області Харківській ситуація значительно краще, там і менші суми.
и на классные, эти, извините, да, на классы, на школу, как это называется, значительно меньше суммы. В городе же ну, это в 2-3 раза больше. То есть возникает вопрос, да, вроде как бы в одной области живем, почему? А уровень образования должен быть одинаковый, как и в сельской глубинке, как по большому счету, как и в областном центре. Ну, звичайно, є ж стандарти в нас певні, звичайно. Ну, на что собирают деньги, да, вот, вот зачастую? Превалирующая часть этих благотворительных, більша частина, в скобочках. Більша частина йде на ремонтні роботи. Да. Частина йде на господарське утримання, це миючі засоби, там якісь поточні бумага, ремонти, картриджі. Ну, все ж, наверное, существують і статті в госбюджеті, статті в бюджеті, які на ці расходи предусмотрені. Проблема в нас в чому? В тому, що коли наші районні управління освіти, які є головними розпорядниками бюджетних коштів, подають бюджетні запити у органи місцевого самоврядування, то вони не вказують об'єктивні потреби закладів. От, наприклад, по 2015 року Ленінський район, здається, Дзержинський на той момент був, вони таку статтю, як предмети, матеріали, обладнання та інвентар, а це стаття, це 2210, здається, код економічної класифікації, це те, що, на що батьки зазвичай здають кошти. Да? На ці потреби вони запросили 0 гривень, 0 копійок. Тобто нічого. І, звичайно, що якщо цього немає в бюджетному запиті, то його і не профінансують. А в нас за законом, за вищими законодавчими актами, за постановами, мають фінансувати навіть господарське утримання установ. Тобто це обов'язково, не тільки зарплату та комунальні платежі, як в нас кажуть, а й господарське утримання установи. Давайте поговорим о, собственно говоря, рабочей группе, которая создана благодаря этой петиции. Насколько мне известно, представители родительских комитетов не вошли в состав этой группы. Кто же возглавляет эту группу, кто члены этой группы и как прошло первое заседание? Возглавляє, то, мабуть, Новак, секретар міської ради. Увійшли з деяких шкіл батьківських комітетів голови, потім з міської батьківської ради один представник є, наскільки я знаю, від нашого колективу, скажімо так, активних батьків, які підняли це питання. В нас є тільки автор петиції Олена Євдокієнко. Ми подали в свою чергу заяви з пакету документів про те, щоб нас теж включили до складу цієї робочої групи. Ну, нам пообіцяли, що на наступному засіданні вже буде відомо, чи будемо ми у складі неї, чи не будемо. Ну, да, превалируюче число учасників групи – це депутати Градського Це депутати, да. Да, депутати, представники департаментів профільних міської ради. Всі фракції прийняли в цьому участі? То есть... Абсолютно всі, вони в пропорційній долі. Да, ну, от як пройшло перше засідання, які питання піднімали, що обсуждали? Перше засідання було таким, знаєте, скажімо так, ми притирались один до одного, але ж ми не являємося членами робочої групи, але ми все одно намагалися активно задавати питання в те, що нас хвилює, тому що ми ж не просто так прийшли. Ну, по-перше, піднімались питання про те, який ж у нас рівень недофінансування. Тобто, в нас кажуть весь час, що школи та дитячі садочки в нас недофінансовані, грошей в бюджеті немає і так далі. Я вже пояснювала, чому вони недофінансовані, тому що немає об'єктивних бюджетних запитів. От депутати міської ради попросили департамент освіти підготувати звіт, да, який же у нас на офіційному рівні, офіційно задекларований, рівень недофінансування навчальних закладів. Тобто, скільки запитали, скільки попросили і скільки дали. Але я хочу сказати, що якщо ми будемо дивитися на офіційні цифри, то недофінансування не буде. Тому що по тих запитах, які ми робили, то ми зрозуміли, що скільки просили, от стільки дають, і навіть більше дають, розумієте? Потім попросили зробити запит об'єктивні потреби шкіл, да, скільки ж потрібно, да, скільки насправді треба. Ну, а так пройшло, ну, в принципі, нас дуже так намагалися обмежити в часі, щоб ми менше питань задавали. Ну, потім мені здалося все ж таки, що і департамент намагається нас почути. Ну, мені б так хотілося в це вірити, що це дійсно так. І що все-таки наші там якісь претензії, якісь питання, вони все-таки будуть вирішені. Ну, поки що так, незрозуміла ситуація. Сергій, наскільки взагалі городська влада відкрита до рішення цих питань буде сьогодні? Нам тяжело судити, тому що ми підозрюємо, що городська влада є заінтересованим лицом.
На сегодняшний момент можем сказать, что мы стараемся действовать по закону, и эти вот мероприятия общественные, которые мы проводим, включая ту же самую петицию, государственная, городская власть не может от этого отказаться, потому что это по закону. В случае, если бы они попытались торпедировать или как-то отменить эти вопросы решения, соответственно, мы обратились бы в суд и требовали бы наказания виновных, да, в этом деле. А на сегодняшний момент очень трудно говорить, потому что мы столкнулись с тем, что лучшая позиция – это отрицание. И это было всегда изначально. Ну, такой у нас проблемы нет, да что вы говорите, и так далее, но все это, как правило, на словах. Но в запросах, которые мы делаем согласно юридическим, ну, всем законам, да, правильно, по закону Украины, на сегодняшний момент вот у нас неприятно есть такой прецедент, что после того, как петиция появилась и эта информация стала распространяться в социальных сетях, и все больше и больше харьковчан начали узнавать о том, что эта проблема есть, и мы ее пытаемся решить, ну вот есть первый прецедент, когда был не получен ответ на прямой запрос. Притом до этой петиции по нескольким школам мы делали запросы о финансировании, их ответы были. Теперь пришла официальная бумага о том, что горсполком не может дать таких данных, потому что это нужно какой-то новый запрос писать, аналитическую информацию. Всегда очередная отписка, по большому счету. Да. Скажите, а давление оказывается, быть может быть, ну, автором петиции, потому что, ну, как всегда, инициаторы получают по шапке, ну, в простонародье, поэтому есть ли давление какого-то со стороны администрации школ, например, на учеников, быть может, если такі факти существують? Ні. Наприклад, я щодо своєї, да, от дитини, там, щодо себе, немає ніякого тиску, взагалі немає. Навпаки, мені здається, що, в принципі, і директори шкіл, і вчителі, вони теж хотіли б, щоб це питання було врегульоване вже нарешті, тому що вони ж теж розуміють, що вони десь там щось порушують, да, і, ну, ну, по большому счету, вони прості люди, теж родителями являються. Далеко не всім подобається, там, і тим же вчителям, коли їх оцінюють, по тим, як вони вміють працювати з батьками, да, в лапках, як вони скажуть. Скільки денег ви зібрали на ремонт класу. Да, або директорам, коли їх роботу оцінюють по тому, як, скільки вони зібрали з грошей з батьків. Да? Це ж значить, що вони зібрали кошти з батьків і звільнили від цієї відповідальності міську владу. Да? Тобто, дуже багатьом це не подобається. Звичайно, що вони не будуть це відкрито говорити, принаймні поки що. Але ми хотіли б сказати, що якщо їм потрібна наша підтримка, то ми готові їх підтримати в разі чого. Ну, я думаю, що і міська влада все ж таки теж це питання... Вона... Ну, як ви це прогнозуєте? Воно буде реальним якось ефектом? Окончится чем-то реальным эта петиция, это обращение, работа рабочей группы закончится какими-то конкретными предложениями внедрения системы взноса благотворительной, как вы об этом говорили, чтобы все было зафиксировано, чтобы были определены потребности, цели конкретные, выделения денег, чтобы это был целевой расход родительских средств. Либо же затянется во времени, насколько вообще рабочая группа создана, сколько она будет работать? Закон там определяет временные рамки, если я правильно помню. Чесно кажучи, я не готова зараз відповісти на це питання, і, наскільки я знаю, навіть на першому засіданні нам точно відповіді не дали, скільки тих буде засідань. Ну, як я знаю, що на практиці десь 3-4 засідань вистачає, щоб вирішити це питання. Наскільки це питання, воно буде знову, знаєте так, занурене кудись там і закрите? Ну, виконували требування закону, провели засідання. Це все залежить від активних батьків, від громади територіальної. Необхідно за цим слідкувати, і ми про це говоримо в нашій групі. Будь ласка, слідкуйте, що відбувається. Ми пишемо, розповідаємо, щоб люди знали, що відбувається. Щоб це не було десь в кулуарах, щоб це не вирішувалось на якомусь там таємничому рівні. Це все залежить від территориальные громады Харкова. А вот такие подобные петиции, быть может, в других городах Украины, вы общаетесь, коммуницируете с родителями из других городов, как там эти проблемы решались и возникали ли вообще эти проблемы? Звичайно, так це проблема, да, вона ж не тільки Харкова, це проблема всієї України, і ми дуже так щільно спілкуємося з батьками з інших регіонів, це і Львів, і Житомир, і Київ, і Херсон, і Нова Каховка, то есть, ну, з всієї України. Так, ну, в принципі, хочу сказати, що відношення до вирішення цієї проблеми у місцевих органів самоврядування, ну, практично однакове. Да. Ніхто не хоче визнавати проблему або хоче її вирішити якимись там, знаєте, ну, відписками, якимись наказами, яким вони не будуть ефективно впливати взагалі на
її вирішення. Ну, є навіть такий приклад неприємний у Херсоні, да, коли батьки підняли питання, вони з офіційною об'єднались в громадську організацію, але от їх там просто ігнорують і так далі. Ну, мені здається, що у нас така ситуація все-таки трошки краще в цьому відношенні, мені так здається. Тому що в нас і батьки активніші, ну, якось так от колектив такий більш наполегливий, скажімо так. І, в принципі, ми вже давно дуже так от наполегливо про цю проблему говоримо, вже зробили кучу тих запитів, проаналізували масу інформації. Ну, ігнорувати вже вас просто невозможно. Так, да, ну, дуже важко, да, тому що ми маємо аргументи. Ну, дуже сподіваємося, що вони спрацюють. Последний мой вопрос о коррупции в учебных заведениях, потому что вот связано, вот это непрозрачная благотворительность, это такое широкое поле деятельности для различных злоупотреблений. Были ли вами зафиксированы, ну и вами, там, вашими активистами, ваших организаций, какие-то конкретные злоупотребления со стороны преподавателей, директоров школ? Ну, грубо говоря, поймали ли на горячем, что деньги мы выделяли на одно, а вот окно, которое, на которое мы выделяли деньги, оно не стоит, а денег нет? Ой, щоб щоб таке зафіксувати, це батьки мають бути дуже добре обізнані, як вони можуть взагалі виявити це. Да? У нас дуже багато батьків не знають навіть про закон про доступ до публічної інформації. Вони не знають навіть, вони вважають, що вони не можуть отримати на законних правах інформацію про те, як фінансується їх навчальний заклад. Вони думають, що це якась таємнича інформація, яку неможливо взагалі отримати. Хоча вже в нас є і закон про доступ до публічної інформації, і відповідна постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язує міську владу оприлюднювати повністю фінансування кожного закладу, да, і органів місцевого самоврядування. Тобто ця інформація має бути відкритою. У нас батьки про це не знають. Вони думають, що все це таке закрите. Те, що їм говорять, що коштів в бюджеті немає, це все правда, тому треба нести. І причому те, що з них збираються гроші готівкою, в багатьох не викликає ніяких нарікань. Що це, ну, таке треба? Позиція, яка сложилась на історичні, тому що государство щось говорить, а граждане должны выполнять. Все міняється. Да, тому тут дуже важливо проводити, знаєте, таку і просвітницьку діяльність, щоб батьки знали, як виявити ті чи інші порушення. Є в нас, були до нас зверталися батьки, які просто зафіксували, побачили на сайті, от на сайтах публікують всі навчальні заклади свої звіти, побачили, що за їх благодійні внески були куплені коштовні меблі в прийомну директора. Це, звичайно, їх збурило, тобто там майже на 20 тисяч гривень. Ну, ми писали звернення, до речі, на ім'я міського голови, це було в минулому році, і нам прийшла відповідь, що туди буде направлена, ну, перевірка. Буде, перевірка, да, перевірка, наскільки закони цілеспрямованого благодійні внески витрачаються. Ну, к сожалению, время нашего эфира подошло к концу. Я думаю, эта проблема не решится сегодня, ее решение займет какое-то определенное время, и вы не последний раз в гостях в этой студии. Спасибо большое, что были у нас в гостях. В гостях в этой позиции был Сергей Сыч, представитель общественной организации Всеукраинский родительский комитет, и Елена Нарожная, общественная организация Демократический альянс женщин. Я же прощаюсь с вами, до следующего эфира.